Можливо, настане той день, коли у Білій церкві усі безпритульні тварини знайдуть домівку. А наразі, що популяція диких собак та котів не збільшувалась, товариство «Чотири лапи України» проводили безкоштовну стерилізацію. До Білої церкви приїхали з проектом допомоги безпритульним тваринам вже другий раз. Ось працювали цього року на протязі 8 робочих днів, та за цей період стерилізували близько 130 тварин. Це 50% собак було і 50% кішок. Окрім стерилізації, ми також проводили вакцинацію від сказу, ідентифікацію. Ось і всі тварини, стерилізовані нами, занесені тепер в базу даних, і ми її передамо місту після проекту. Тож на протязі 10 днів господарі або волонтери мали змогу скористатись послугами ветеринарів. Частину тварин вони відловлювали і самі, та окрім стерилізації, іноді і підліковували їх. Мінімальну допомогу ми можемо предоставити, тобто обробити рану, десь підшити, може, що-то в цьому роді. Вот. Якщо ж там совсем все плохо в собака, то ми, звісно ж, просимо волонтерів, які можуть допомогти цій собаці. Вот. І в основному волонтери беруть на себе і забирають це животне, лечать. Це вже вдруге «Чотири лапи України» приїжджають до міста. Єдиний вихід, поки у нас немає притулку, це відлов, стерилізація і відпускати на місце відлову. На жаль, інше законодавство нічого не передбачає. Але ми проводимо ці роботи планово, щорічно. У нас є сайт, на якому ми звітуємося про нашу роботу. Але такий фонд, як «Чотири лапи», дуже нам допомагає. Вони роблять все швидко і якісно, ми задоволені їх роботою. До речі, у нас з 13 числа по 15 буде підрахунок повторний, вже четвертий підрахунок тварин в місті Біла Церква. І попередні підрахунки показують, що популяція не збільшується, вона стабільна. І залишаються такі проблеми, дійсно, як підвозять з курсів, підвозять з інших сел цих тварин. І саме головне – це робота з власниками тварин. Тобто, якщо люди будуть виконувати правила утримання тварин, які у нас прописані в місті, одні з кращих в Україні, до речі, які писали ми всі разом, то популяція буде зменшувати, тому що собака на самовигулі – це потенційний розплідник безпритульних тварин. До речі, ті, хто переймається, що у нас немає притулку в Білій церкві, я бачила вже список поданих проєктів на громадський бюджет, і один із них є, якби, такі варіанти навіть не притулку, а місце тимчасового перебування тварин. І якщо є змога, і ті люди, які ці проблеми переймаються, проголосуйте за цей проект, і ми будемо розвиватися. Допомагали їм і студенти БНАО. Білоцерківський національний аграрний університет вже другий рік співпрацює з організацією «Чотири лапи». Минулому році ми проводили лекцію для наших студентів, зацікавлених гостей, проводили мастер-клас на базі університету. Сьогодні ми також долучаємося до цієї акції. Наші студенти, магістранти допомагають сьогодні в проведенні стерилізації. І одночасно ми проводимо науковий проєкт по вивченню лептоспірозу і ретровірусних інфекцій в популяції безпритульних собак і котів. Ми дуже задоволені цією співпрацею, вдячні організації «Чотири лапи», також вдячні управлінню благоустрою Льоні Володимирівні, з якою ми тісно співпрацюємо, ще і в межах нашої зоозахисної волонтерської ініціативи, до якої долучаються студенти факультету ветеринарної медицини Білоцерківського національного аграрного університету. І моя позиція така, що, звичайно, безпритульні тварини не потрібні на вулицях, але гуманне ставлення до них не стільки потрібно ним, скільки потрібно нам, тому що вони не винні в тому, що вони опинились на вулицях. І саме завдання суспільства і відповідальність суспільства – гуманними методами здійснювати всі можливі заходи, щоб їх було менше. І таким чином, рано чи пізно, ми маємо прийти до тої ситуації, коли всі тварини будуть мати власника, їх не буде на вулиці, від них не будуть страждати люди, а вони не будуть страждати від свого положення. Шановна Олеся та вся ваша команда «Чотири лапи», ви з 2012 року співпрацюєте з Україною, і за цей час було стерилізовано близько 26 тисяч безпритульних тварин. Ми вам дуже вдячні, бажаю вам щирого здоров'я, міцних нервів, щоб працювати так, і натхнення на роботу. І мешканці Білої церкви беруться за цю роботу, щоб захищати тварин, лікувати їх, і ви цьому допомагаєте. Ми маємо надію, що ви далі будете так з нами співпрацювати, щоб допомогти цій нелегкій справі. А зараз ми хочемо вручити вам невеличкий подаруночок. З повагою до вас приготували вам невеличкі смаколики. Білоцерківське товариство захисту тварин дуже вам вдячне, тому що це дуже була велика проблема саме з кішками. І це я завжди наголошував. І дякуємо вам, що ви приїхали. Ми дуже задоволені вашою роботою і бажаємо вам
наснаги і от такі смаколики про тварин, яких ви рятуєте, хай вони вам на згадку. На, да, будуть на згадку. Дякую.